У Кропивницький реабілітолог Анастасія Кобринська приїхала із Краматорська. Вона – лікарка-інтерн сімейної медицини. У рідному місті займалася улюбленою реабілітологією і навчалася. Але широкомасштабна війна змусила шукати безпечне місце. У нас 23 числа був один взрив тільки по аеропорту. У нас хорошо так слышен был взрыв. Но мы месяц сидели, потому что считали, что более-менее безопасно еще находиться в городе. Потом уже взрывы участились, и из-за этого мы решили покинуть город. Спочатку з рідними дівчина поїхала у Черкаси, але на початку травня вирішила перебратися у Кропивницький, адже тут знаходиться Донецький медвиш, у якому Анастасія завершує навчання. Знайшли тут роботу, спасибо большое директору центру, которая приютила здесь и смогла предоставить место, где я могу заниматься своей любимой профессией. На заняття з реабілітації до Анастасії приходять люди, що мають проблеми опорно-рухової системи. Це не тільки дорослі, а й діти. Для них спеціальна програма в ігровій формі. На внешній йдемо. Що, прокручуємо? Да. Здесь становимся тоже на внешнюю часть. Одну ножку перешагиваем на другую, не упасть. Оп. Ой, молодцы. Разные дыхательные и спортивные упражнения, а в пенсии робим різні квести. А потім ми гуляємо разом. Я надіюсь, що вона буде закінчиться війна якнайшвидше, і ми всі поїдемо на різні в інші міста. І може на екскурсію з Настею поїдемо всі. На перемогу. Підтримують Анастасію маленькі пацієнти. Дівчина каже, про те, що приїхала у Кропивницький, не жалкує. На самом деле, всегда очень сложно начинать работать на новом месте. Ты не знаешь, какие тут люди, то есть как пойдет работа. Да, на самом деле было страшно, но ничего, кто не рискует, тот не получает нужного успеха, который хочет. Поэтому мне помогла директор Оксана Владимировна, дала рекламу, что появился реабілітолог. Тож черга на заняття до реабілітолога вже розписана до кінця літа. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.